Перемогти у конкурсі краси престижно і водночас відповідально. Як почуваються красуні вже з титулом, запитаємо у них, тому що до нашої студії прийшли переможниці конкурсу краси. Це Маргарита Малихіна, топ-модел Дніпро-2023. І Софія Петелевич, тін, модел Дніпро-2023. От зараз розкажете про ці номінації, про ці категорії, як і взагалі, що то був за конкурс. Я вас вітаю, дівчата, добрий день. Доброго дня. Ну, давайте з вас, мабуть, почнемо, так? Так, давайте. Маргарита, ну, розкажіть, де ви брали участь, що то за конкурс, і чи вдалося зробити те, що ви хотіли? Адже титул – це перший у вас, я так розумію, чи так, ні? Так, так. Ну, це про це розкажіть. Мій перший титул, конкурс був благодійний. Я вперше приймаю участь у таких конкурсах, мені все дуже сподобалось, я радію, що в мене все вийшло, я зайняла перше місце. Конкурс був дуже масштабний, все було дуже гарно, ярко, все, як я очікувала, навіть більше. Але ж багато дівчат хотіли стати першими. От так, як ви думаєте, якби ви були не першою, наприклад, а другою чи третьою, то образилися? Я це не хочу уявляти, так? А наступного разу ви вже готові бути першою в суді? Так, я готова, я дуже цього хочу. А що вам для цього треба було зробити? Мабуть, це впевненість в собі, харизма та подача гарна подача себе. Все ж треба щось показати, так? Пройти гарно, чи що треба зробити? Гарно пройти, показати себе, показати впевненість собі, показати свою красу, правильно її подати. Це як? Мабуть, показати, як ти вмієш красиво. Ну, Маргарита, я знаю, що ви вмієте так, як треба, так, але все ж розкажіть, от що саме, в моделінгу таке вчать вас, показувати себе красиво? Так, це подавати себе на камеру, як ти вмієш себе вести на камеру, красиво, по-перше, красиво ходити, по-друге, це гарно це зробити, і по-третє, це показати себе знутри, показати, як ти себе почуваєш у цьому образі, як ти себе відчуваєш у цій атмосфері, як тобі по твоєму обличчю та образу повинно бути видно, що... Ну, не хвилюйтеся, це ж не конкурс красоти, це красити, ви вже пройшли гірше. Сьогодні ми просто з вами поспілкуємося і дізнаємося, як же красуні взагалі отримують оці корони, і взагалі, як їм чи легко, чи ні, ставати переможницями. Ну, мабуть, зараз я в Софії ще запитаю, як вам, як ви почувалися? Чи це так само було моторошно, як і зараз вам у студії? Ні? Інакше? Ну, коли я отримувала корону, коли мене назвали, я була трохи у шоці, але я була дуже радісна. А в шоці чому? Ну, не знаю, я не очікувала. А, ви вже готувалися не до першого місця? Ні, я готувалася, але не знаю, це якось було несподівано. А от завжди так, на конкурсах краси дивишся на дівчат, от вони всі в шоці. І ніколи не... А чому? Мабуть, тому що ти завжди це переживаєш, як в перший раз. Для тебе це, ну що, дійсно це я змогла перемогти, дійсно я настільки красиво подала себе, дійсно я настільки красиво вигляджу зі сторони. А ви теж так думали? Так, я теж так думала. Ну, знаєте, коли дівчата, наприклад, можуть себе проявити, показати в такому віці, а, до речі, поскільки, в якій категорії, от скільки років кожній з вас? Мені 14. Мені 15. А і вже різні категорії? Так. А скільки ж було учасниць в кожній категорії? У моєї категорії було 10 учасниць. В моїй, мабуть, 12-14. І ви всіх обійшли? Так. Ну, все ж треба було щось якось себе таке зробити, щось таке неймовірне, щось хитре, так? Це якась вже задумка якась була з самого початку, чи ні? От як ви будували свій показ, свою ходу, свій номер? Ну, чим ви взяли насправді? Як ви думаєте?
Мабуть, я кожен вечір перед репетицією, перед конкурсом я тренувалася ходити. Я була на репетиціях теж, ми міряли одяг. Мабуть, я навіть не знаю, чим я перемогла. Мабуть, тим, що грація, зовнішність, подача себе. А ви модель? Так. Так. А ви, Софія? Так, я теж модель. Теж модель. І от я переконуюсь вже вкотре, що все ж моделі стають переможницями. Тому що, мабуть, все треба готувати, так? І ходу, і показувати себе також. Це вчать, мабуть, моделі. Якби ви не ходили до модельних шкіл, якби ви взагалі не були моделями, чи змогли би ви перемогти? Як ви думаєте, Сонь? Мені здається, можна, тому що у нас було багато тренувань по дефіле. Я думаю, що якщо дуже хотілося б, то можна було б навчитися швидко. А чому ви взагалі вирішили взяти участь у таких конкурсах? Тому що це дуже масштабний конкурс. Це «Міст Дніпро». Він повинен бути відбутися в 22-му році, але 24 лютого, але почалася війна. І організатори його перенесли до цього року, 29 липня. Він масштабний був, мене мама знайшла його та відправила на кастинг. Я теж дуже хотіла прийняти участь у цьому конкурсі. Мама знайшла, так? А вам, Соня, хто порадив? А я повинна була приймати участь ще у 22-му році, але почалась війна і... Оцих учасниць так перенесли на наступний рік. Виходить, так, і ми дізналися, що буде конкурс ось зараз, і тому я взяла участь. А ще я брала участь, тому що я вже приймала участь у такому конкурсі. І так як я модель, я вважаю, що це, ну, щоб мене помітили, щоб... Ну, вас помітили. Як ви думаєте? Ну, досягли ви такі мети на конкурсі. Так. І що далі? Що дає ось цей титул, корона, оця стрічка, яка на вас? Мене запросили до «Міс України» в 24-му році. Я приймала участь теж з намірінням, що мене більш кількість людей побачить. Я теж хочу розвиватися у фотомоделінгу, розвиватися у цій сфері. Мені вона дуже подобається. Мабуть, це теж моя мрія. Моя мрія була перемогти в цьому конкурсі, я її вже здійснила. Тому наступна мрія – це стати успішною моделлю. Поки ще така категорія, 14-15 років, так, ви будете старшими, і от тоді, можливо, вам треба буде подумати, чи вам, наприклад, брати участь далі в таких конкурсах, чи ні, чи це буде мрія на усе життя. От як ви взагалі собі такі далекоглядні плани розглядали? Мені здається так, що, ну, я розглядала, тому що я стала більш впевненою в своїй мрії, тому що мене запросили на міні-міс Всесвіт. І я там буду представляти свою країну, тому я вважаю, що якщо я додому приїду з короною, то, звичайно, я сподіваюся, що я буду... Соня, ти знаєш, наскільки це відповідально? Як ти це собі уявляєш? Міні-міс Всесвіт, так? Це взагалі такий титул вже, який, мабуть, отримують одиниці дівчат з усього світу. І тут, мабуть, важливо не просто харизму мати, а ще й добре підготуватися. Чи знаєш ти вже, що в тебе буде? Які чекають на тебе сюрпризи, можливо, несподіванки на тому конкурсі? Поки що не знаю, але я буду готуватися до нього. Як будеш готуватися? Що потрібно для цього? Ну, я вважаю, що для цього потрібно добре ходити, для цього потрібно гарно посміхатись. Також, не знаю... Гарно ходити, гарно посміхатись. Як там же треба англійську мову, мабуть, так, і ще англійську мову треба підтягувати, тому що я вважаю, що щось потрібно розповісти про себе,
Ну, як же, звичайно, повинні вони ж дізнатися, що ти собою являєш, яка ти людина, що взагалі в тебе всередині, в душі є, чи готова ти рятувати світ, так? Можливо. А, дівчата, це насправді престижно, так, але ж ми розуміємо, що багато дівчат роблять щось з собою, аби потрапити на конкурс, так? Вони дієт дотримуються, вони там займаються спортом, ще щось роблять. Чи ви займаєтесь ось саме такою вашою життєвою позицією? От позиція красунь, яка вона? Мабуть, треба постійно себе держати в формі, теж спорт, він дуже важливий, так як і для здоров'я свого, так і для зовнішнього вигляду. Дієти, я не дуже сижу на дієтах, це тільки правильне питання, правильна їда та правильне харчування. Це мама також слідкує, мабуть, більше? Ні, вже я сама за цим слідкую вже. Чи дорого підготувати себе до конкурсу краси? От я розумію, що, мабуть, батьки брали участь більше в тому, так? Це ж там сукні треба придбати, взуття, щоб у вас було. Може, десь треба заплатити за участь. От як у вашому випадку? Звісно, був підбір сукні, туфель, він був дуже складний. Було дуже складно вибрати ту сукню, яка буде сидіти на тебе, в якої ти будеш відчувати себе королевою. Бідні батьки, мабуть, так? Ходили ми з вами по магазинам, дивилися, що ж підібрати. Це мама не таке, це там хто? Хто з вами був? Я все вибирала з мамою. З мамою? Ну, я так і думала, що тут мами на руках видно. А Соня, в твоєму випадку як? Я теж вибирала сукню з мамою, але я вважаю, що потрібно просто вибрати таку сукню і таке взуття, щоб ти почувала себе, королеву. Так, королеву, щоб ти 100%. Була впевнена в собі в цій сукні, щоб тобі було комфортно. Так, так? Комфортно. Ага. Але ж треба буде представити щось для конкурсу, коли ти будеш представляти Україну, наприклад, так? Це вже міжнародна платформа, де треба показати якісь акценти, мабуть, українські, чи ні? Так. Ти про це вже думав? Так, потрібно якесь плаття національне, українське. Угу. Це теж на мамині плечі все буде. Так. Мама не каже тобі, доця, це дорого чи ні? Взагалі як? Якщо вже так подивитися, на практичний бік іншої сторони медалі. Мені здається, що якщо ти цього дуже хочеш, то мама зробить. І мама, мені здається, що вона хоче для тебе тільки найкращого. Звичайно. Ось, і якщо ти впевнена, що ти це хочеш, то мені здається, що мама згодна буде з тобою. Ну, а куди їй діватися? Справді, мама зможе. Я думаю, так. Насправді, треба, щоб окрім іще того, що ви хотіли, так, були у вас іще і ті помічники, які будуть вас підтримувати. Хто до залу приходив, хто був там? Серед поціновувачів вашої краси, дівчата, чи хлопці приходили, чи ні? Приходили. Ага. Була моя родина та мій хлопець. Все. Так, а в тебе суть? У мене було багато людей, в мене була моя родина та друзі, родини також. Так. Давайте ще тоді, дівчатка, розкажіть про те, які конкурси ви виконували, якісь завдання, так? В яких конкурсах ви були кращі, щось, можливо, щось не вдалося. Ну, давайте так, з вас почнемо, а Соня завершить, так, будь ласка. Не дуже зрозуміло питання. Конкурси були якісь? Ну, тобто завдання для учасниць. Треба було щось робити, окрім того, що ви ходили і презентували себе? Щось іще було в завданнях? Мабуть, тільки те, що показати себе гарно, показати твій наряд, твій образ так, щоб він сподобався
усім людям, які сидять у залі, та на фото-відео, хто це побачить. Угу. Навіть якщо тобі може не подобатися костюм, ти все одно должен його преподнести так, щоб він тобі подобається і тобі в ньому гарно. Угу. Це ж були дизайнерські вироби, так, і були ваші власні також. Так, останній вихід. Останній вихід – це те, що ви собі, отакі от сукні, так? Ви в них були. Окрім того, що представили дизайнерки так, нашого міста чи України, ви іще і могли показати те, що вам до вподоби. Чи довго обиралися ці наряди, в яких ви будете себе показувати? Ось ви сказали, що з мамами там вибирали, але все ж, чи був вибір 2-3 там сукні, 4-5, як Соня? Ну, мені одразу сподобалась ця сукня. Ось тому, що вона мені сподобалась кольором та фасоном. Я в неї собі себе почувала спокійно та і впевнено, так? Так. А, дівчата, так можна ходити і представляти себе. Скільки разів ви були на подіумі? Чи рахували? Чотири рази. Ну що ж, тоді наостанок, я думаю, що ви ще нам зможете щось розповісти про себе особисто. От останнє питання, яке вам ставили там на конкурсі, щоб ви показали себе вже і для журі. Це от що для вас важливо? Що ви несете собою? Що повинні нести красуні? Особливо це стосується, мабуть, Соні, тебе, тому що ти будеш ще представляти Україну. Ну, от подумай трошки. Ось, а перше питання до тебе. Ось, що ти повинна нести з собою, як красуня? Як міс топ-модел? Мабуть, гарну себе, гарну подачу себе, впевненість в собі, показати усім людям, як не тільки зовнішня краса важлива, а ще й внутрішня, як себе дівчина відчуває, як вона чувствує себе на сцені, на подіуму. Так, Соня? Я вважаю, що дівчина повинна теж розмовляти гарно, не тільки, що вона гарна зі сторони, а також, яка вона... Внутрішнє, вона повинна бути теж гарною, а не... Я думаю, ви ще потренуєтесь до конкурсу «Міс Всесвіти», ще час є. Я вам дуже дякую, дівчата, що приїхали до нас, підготувалися в таких сукнях, в яких ви вже виходили і показували себе на подіумі в останньому виході. Є корони, є стрічки. Ну, готуйтесь, звичайно, треба Україну гідно представляти на усіх конкурсах, особливо, якщо це конкурс, який буде десь в інших країнах, там, де справді треба показати, що наші українки гідні. І краса повинна все ж перемогти та врятувати світ. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.